ми поділилися, ми постійно закликаємо, ви розумієте, зараз ситуація. Я ніхто не знав, з ким ви ділилися. Ну, повірте мені, ну я... А з ким ви ділилися? Я з громадою, загалом, я громаду інформую, а інформацію були поінформовані. І прокуратура, і СБУ не думали, що прийме такі масштаби. Ви розумієте, про що йде мова? У нас у Львові завжди була ситуація. Коли мені сказали, що будуть нас пікетувати, стояла мова за пікет. Можуть бути провокації, можуть бути коктейлі молотова. Я завжди звик до тої історії. Я виходжу до людей, говорю з ними, знаходимо якийсь компроміс. За цей час підтягуються громадські активісти, яким чином блокують ситуацію, блокують агресивні настрої, і ми виходимо з положення. Тут ситуація була дуже проста. На Майдані. Я 100% вам говорю, що це були дійсно провокатори. Закликали ті до міліції. Коли підбігли до міліції, перші 5 чоловіків дали команду бити вікна. Хлопцям від 14 десь до 17-20 років, наскільки я міг бачити це. Інші, які були озброєні битками, палками, іншими моментами, почали штурм. У нас були забарикадовані двері, вікна і... Ну, два входа, три входи. Були забракодовані сейфами по 300-350 кілограмів. Центральні двері витримали фактично десь 45 хвилин. Вікна витримали півгодини.